Марина Карпенко і команда ATV. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. У Сумах 19-річна дівчина намагалась вбити чоловіка та його неповнолітню доньку. З'ясувалось, замовив вбивство родич потерпілих, за що обіцяв винагороду 50 тисяч гривень. Нині чоловік з дівчинкою перебувають у лікарні, загрози їх життю немає. Стрілку і замовнику загрожує довічне позбавлення волі. 10 липня в центрі Сум сталася стрілянина. В офісі будинку по вулиці Терезова, 2 невідомою жінкою було поранено чоловіка та його 15-річну доньку. В ході слідства з'ясувалося, стріляла 19-річна дівчина. За винагороду. Замовником вбивства виявився син потерпілого. Ним виявився місцевий мешканець, син потерпілого, який за винагороду в 50 тисяч гривень організував і замовив це вбивство, для чого проводив, як вже зараз з'ясовується, попередню підготовку, певне навчання цієї особи, спонукав і організував цей зухвалий, особливо тяжкий злочин. Попросив мене, щоб я їх обоїх взагалі вбила. Ну, вона сказала, що я тобі заплачу типа 50 тисяч. Гривень? А потім вони під'їхали, і я пару разів вистрілила, і тут. Я їх тільки ранила, тому що заклинило пістолет. І я убіжала. Потерпілий сумчанин-підприємець, якого 28-річний син вирішив прибрати з керівної посади в сімейному бізнесі. Допомогти реалізувати план мав найманий вбивця. Дівчина була зацікавлена у винагороду 50 тисяч гривень виконавець вбивства. Мотиви замовника були пов'язані з бізнесовими інтересами внутрі кола родини. Він бачив таким чином досягнути, ну, усунути, скажімо так, конкурента в особі свого батька. Папа і дочка. Чоловік і його донька перебувають у лікарні, загрози їх життю немає. Обом затриманим оголошено підозру у замаху на подвійне вбивство. Двом особам загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Впровадження нової української школи. Про ефективність реформи та наступні кроки освітяни говорили під час зустрічі з міністром освіти і науки України. Лілія Гриневич відвідала Краснопільську опорну школу. Краснопільська опорна школа – одна із 100 в Україні та одна із 4 на Сумщині, що у 2017-му потрапила до пілотного проєкту Міносвіти «Нова українська школа». Новою стала не тільки система навчання, а й сама будівля. Минулого року розпочали реконструкцію та капітальний ремонт. На сьогоднішній день на 90% виконано проєкт зовнішнього утеплення, замінено всі вікна, двері, утеплено саме приміщення. Це які кошти? Обласного бюджету і ДФРР? ДФРР і місцеві громади. Тобто разом? Ще, да, район виділяв кошти, тобто 15 мільйонів зовнішнього утеплення. Але з них з ДФРР скільки? 10. 10 і ваших 5. Сьогодні тривають роботи із внутрішньої реконструкції школи. Для 2 класів, які першими перейшли на нову програму, відремонтували та облаштували навчальні кімнати, придбали мультимедійне обладнання. Загалом по-новому тут навчається 110 дітей. В тому відрізняється, що вони більш такі креативні, комунікабельні, відкриті, можуть там допомогти один одному, вже більш вони себе впевненіше відчувають, навчилися в групах працювати, тобто вже вони, ну як, трошки вже вони влилися в цю колію і працюємо, так сказати, вже далі. На базі Краснопільської школи проводили навчання для вчителів перших класів із інших шкіл району. Організовували тренінги. Я хочу сказати, що мені дуже повезло. Всі вчителі наші початківці – це дуже креативні, творчі люди. Вони бажають змін. Байдужих не було. Кожний хотів щось навчитися, щоб потім донести до своїх майбутніх вихованців нової української школи. Реформа освіти, говорять освітяни, дала можливість залучити кошти не лише на початкову ланку, а й на розбудову освітнього простору в цілому. Закупили комп'ютери, мають підключення до інтернету, окремі субвенції передбачено на облаштування природничо-математичних класів та на закупівлю шкільних автобусів для підвезення дітей. Звичайно, що ця школа і всі роботи, які йдуть в школі, пане голово, воно вражає. Тому що нам дуже важливо, щоб всюди були ці школи, які можуть продемонструвати, що вони забезпечать нормальну якість освіти для дітей. Сьогодні, говорить міністр, важливо втримати реформу та поширити нову українську школу на середню ланку. Цей етап передбачає і підвищення кваліфікації вчителів-предметників.
Для нас лише дуже важливо, щоб збереглися політично пріоритети, бо реформа, вона тільки тоді реформа, коли є інвестиції. Ну, тобто, ми могли би сказати, давайте нова українська школа, але якщо б ми не давали субвенцію, якщо б не було оцих вкладень в школу, то вчителі б не мали з чим працювати. Якщо буде нормально новий уряд і новий парламент далі просувати реформу реально і збереже інвестиції і наші домовленості з Світовим банком, то Світовий банк готовий інвестувати в Україну, дати позику так, щоб ми могли оновлювати систему освіти не тільки на рівні початкової школи, а також на рівні базової школи. Як результат, оновленою за новими стандартами освіти має стати вся школа – від початкових до старших класів. Тоня Бурзеленко, Олександр Яловець, АТВ. 21 тротуар у різних частинах міста. Такий річний план ремонту у Сумах. Як тривають роботи, на які з міського бюджету виділили 20 мільйонів гривень, перевіряв особисто очільник обласного центру. Тротуар по вулиці Богдана Хмельницького ремонтують вперше за 30 років. Тут діти в мене живуть. Часто хожу, діти в цю школу ходять, тому взагалі оця красота. В багатьох містах, районах навіть бачу змінення в кращу сторону. Убираються ці всі тротуари, які, я не знаю, там йдеш і боїшся, щоб ногу не зламати. Тротуар довжиною 287 метрів з'єднає сквер Небесної Сотні та меморіал Вічної Слави новою пішохідною доріжкою. Ми зробимо обов'язково це до вулиці Петропавлівської, тому що ми об'єднаємо вулицю Герасима Кондратєва і Петропавлівська. Вулиця Петропавлівська була повністю зроблена в минулому році, а зараз ми робимо такі ділянки, які з'єднують ці вулиці. Тому що далі у нас вулиця Олександра Ніщенка, вона також в плані, і ми десь через тиждень будемо приступати до цих робіт. На ділянці виконують капітальний ремонт із повним демонтажем основи тротуару та оновленням асфальтного покриття. Вартість робіт – 1 мільйон 400 тисяч гривень. Тут асфальтне покриття в деяких випадках було покладено на землю. І просто ремонтувати поточним ремонтом, зробити зверху покриття, цього неможливо було зробити. Тому робимо капітально. По всіх об'єктах ми намагаємося також капітально робити, щоб це було якісно, щоб це було не на 5 років, а на 10 мінімум років. Таку гарантію дає наше комунальне підприємство і всі підрядні організації, які виконують роботи. Всього у Сумах, говорить Олександр Лисенко, близько сотні тротуарів, що потребують ремонту. У цьому році планують відремонтувати 21 об'єкт, зокрема по вулиці Металургів, Горького, Серпневій і Лінській. На ці роботи з міського бюджету передбачено 20 мільйонів гривень. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Реконструкція чи надання статусу пам'ятника архітектури. У Сумах знову вирішують долю театральної площі. Навколо чаш фонтану встановили паркан. Архітектори б'ють на сполох, бо проєкт реконструкції не обговорили з громадськістю. Подробиці – далі. Театральна площа з'явилась у Сумах у 1980 році. У 2010-му, згадують архітектори, розробили та погодили проєкт реконструкції площі. Однак втілити його не вдалося. У 2016-му розробили нову документацію. На волні створення музейного кварталу вдруг з'являється робоча документація, теж оплачена, а сума, я вам скажу, це в пределах 300 тисяч, тільки проєктні роботи. Делается следующая рабочая документация, которая есть в наличии сегодня, ее можно увидеть на прозорах, где вместо фонтанов фонтаны засыпаются, на них делаются элементы благоустройства, елки, саженцы, вдоль пешеходной зоны делается линия фонтанов, ну и частично с этого первого проекта сохраняются часы, там, солнечные часы. Есть следующая вторая документация. Кроме этого, за это время, минуя эту рабочую документацию, без согласования публично делается эта аллея фонарей, которая тоже требовала каких-то публичных согласований, но она опять же не соответствует никакой поперечной документации. Наприкінці 2018-го управління архітектури та містобудування міськради оголосило відкритий архітектурний конкурс на визначення кращої проєктної пропозиції із комплексної реконструкції забудови та благоустрою площі. Свою ідею запропонували Борис та Дар'я Бурячкові. Ми обираємо перекриття, на яке було дно фонтана, вирубуємо і отримуємо достатньо такий великий котлован по висоті, який буде служити основанням для наших сооружень. У чашах фонтанів пропонували розмістити арт-об'єкти. Перед самим театром облаштувати контактний фонтан.
арт-галерея, она вся связывается анфиладным следующим сооружением. Амфитеатр, в котором тоже можно проводить какие-то действия, мероприятия, то ли детские, то ли наши, вот такие вот встречи. Дальше также идет продолжение арт-галереи с кафешкой, ну, может быть, там какой-то ресторанчик небольшой сделать, также принадлежащий муниципалитету. Все это снабжено двумя лифтами для инвалидов, которые могут подниматься на верхний уровень. Конкурсна комісія визнала цей проект кращим із запропонованих, але віддала архітекторам друге місце. Проблема була у цій спільній земельній ділянці, там, де зараз залитий фундамент, а там були судові спори між власниками цього фундаменту, між міською владою, ну, суди які такі тяжкі були. І тому, щоб не підливати масло в огонь і не загострювати ситуацію, от, ну, мені так пояснили, да? Організатори конкурсу, вони направили листи з проханням не зазначати в цій рекреаційній зоні ніяких будівель. Але майже всі роботи конкурсні передбачали там будівництво, ну, будівлі кафе. І для того, щоб не створювати прецедента, да? Якби ще ця робота отримала першу премію, перше місце, її затвердили і взялися до реалізації, тоді б це дало лишні аргументи власникам цих фундаментів, сказати, дивіться, конкурс перемогла ця будівля, зараз тут будемо будувати кафе. Втілити запропоновану архітекторами концепцію посадовці планували вже цього року. Втім, міський голова дав інше доручення. Ви бачите, що ми починаємо роботи по демонтажу. Той проєкт, який був, він непоганий, але він, я думаю, на жаль, не для нашого міста, не для нашої театральної площі, може для якоїсь іншої. У нас є попередній проєкт. Віталій Володимирович, Олександр Іванович, Віліченко, Андрій Володимирович, головний архітектор. Починаємо допрацьовувати перший проєкт. На фонтанах повинні бути фонтани. Архітектори б'ють на сполох, бо впевнені, театральна площа має отримати статус пам'ятника архітектури і охоронятися законом. І ми в якийсь момент определимо далі, що можна тут зберігати, а що можна сьогодні передати якоїсь реконструкції, ремонтно-реставраційним роботам і ще. Це в рамках законодавства. Це перший момент. Второй момент. Я понимаю, что таких объектов площадей практически в нашем регионе уже мало остается, которые сохранили аутентичную свою масштабность, объемность и технологические моменты, и сторонник того, что данную площадь надо сохранить. Якою хотіли б бачити театральну площу, ми запитали у сумчан. Я, як спортивна людина, я б хотів, щоб тут був спортивний майданчик для всього міста, центр міста, і можна проводити і волейбол, і міні-футбол, як кажуть, і другі види спорту, і теніс, все, що завгодно. Фонтани бажано б зробити, хотілося б. Якраз йдемо і спілкуємось на цю тему, що як гарно, що ось відреставрували, і якби ще й до кінця його зробили, було б дуже чудово. Так, згадали б дитинство, як було раніше. Мені тут не було 13 років, я тільки приїхала другий день, і я перемін ніяких не побачила. Хотілося б, щоб этот театр выглядел намного красивее. Ремонт нужен. И очень, ну, меня радует то, что хотя бы следят за зеленением города, и мне очень приятно видеть, что цветы посажены, но дороги нужно ремонтировать. Можливо, це буде якийсь касовий фонтан, щось для дітей? Можливо, якесь місце, де люди могли б відпочивати, сімейно якось. Ну, я бачу, що вже реставрується, тому продовжуйте. Ну, я думаю, що тут можна зробити фонтан, щоб була дуже красива зона відпочинку, тому що у нас дуже класний театр. Тим часом навколо чаш фонтану встановили паркан. Інформація про заплановані роботи відсутня. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, Андрій Чешенко, АТВ. Сповідь загубленого я. 86-й театральний сезон щепкінці завершили прем'єрною виставою за твором Ібсена «Пер Гюнд». Головну роль у ній зіграв Владислав Писарєв, а режисером виступив Роман Козак. До початку вистави півгодини. Цей час глядачам щепкінці пропонують провести незвично, насолодитися просто неба класикою.
З балкону театру лунає музика Едварда Гріга, який на прохання Ібсена написав оркестрову сюїту до п'єси «Пер Гюнт». Взагалі-то це дуже цікаво, і всілякі такі новшества, вони напевне, притягують глядача. Постійно дивувати творче кредо щепкінців. Оркестр вражає майстерністю, за декілька хвилин її демонструватиме трупа. Сумчани збираються на виставу, від якої чекають нових емоцій, а поки дарують гарний настрій самі. Я художниця, поэтому одеваюсь так, как я вижу, так, как ощущаю. Поэтому для меня это обычный образ. Возможно, он немножко необычный для Сум, но мне так комфортно. Ожидаем этот спектакль. Давно о нем слышали, давно ждали. Очень рады. Я знаю, кто режиссер цієї вистави, и через це очікую якогось такого глобального, феєричного, яскравого дійства. Сумчани, які люблять театр, які люблять театр Щепкіна, вони неодмінно мають побачити цю виставу. В чому сенс людського існування та як реалізувати себе у житті? Питання, які підіймав Генрік Ібсен в 19 сторіччі, в 21-му зазвучали ще гучніше. Ось тобі приклад. Кудзик тебе з вуха, що зробив? Викинути геть! Одразу видно, що ти син Гюнт. Він все кидав, чи Боже, чи не Боже. Йон Гюнт, батько Пер Гюнта, колись був поважною людиною, але горілка і азарт згубили його життя. Його син – мрійник, який прагне бути відомим і заможним. Скажіть, хай кинуть жарти! Пер! Самої княжки вахтиш! Цього ти певен будь. Каші я там наварю. То не підете. Пер! Чорт би з тебе шкуру дер! Усі біди від бажань. В гонитві за славою Пер потрапляє до короля тролей і його доньки. Зустріч має доленосний поворот, бо саме тоді була укладена угода з дияволом. Та баламуту і гультяю врятуватись допомагає Сольвейг, невинна дівчина. Їхнє щастя недовге, душевні пориви і вічний пошук себе у грошах, жінках та різних професіях штовхає головного героя далі. По завершенню життя Перу пропонують переплавку, бо навіть пекла він не удостоєний. Розгадувач всіх тайн і загадок він і після смерті прагне довести, що був собою. Позич мені на дерево ту особу. Ти ж знаєш, родиться лише раз людина, а двічі вмерти їй також не можна. Ну, згода? Згода. Зідрямість. На найближчу. Скандинавські мотиви, експресивні і характерні, у сценографії символізм. Любов, нерви, сльози, радість – цим пронизана для колективу театру фінальна вистава сезону. Робота, яка об'єднала всіх, хто нею жив. 100% віддача, як і в попередніх спектаклях. Наш девіз «Театр понад усе», він залишається сьогодні і має, як ніколи, особливо життєдайну силу, життєву перспективу. От, знаєте, ми працюємо в таких форматах, як мала сцена, велика сцена, музична зала. Театр Щепкіна обіцяє залишатися в епіцентрі мистецького життя Сум. Микола Юдін говорить, розпочинають безстрокову акцію «Театральне коло», мета якої – об'єднати навколо театрального мистецтва однодумців. Люди, які бажають створювати щось нове, цікаве, вони об'єднуються, вони дружать, вони роблять спільні проекти, що дає користь як державним, так і недержавним театрам. І плюс, звичайно, користь всім глядачам, які приходять і дивляться щось нове та цікаве. Щодо глядачів, то вони з нетерпінням чекають нового 87-го театрального сезону. Наскільки я знаю, є плани отримання національного так звання. І відповідно, я думаю, що ці перспективи мають в найближчий час реалізуватись. Заслуговують 100%, 125%. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Народні пісні, запальні танці, хороводи, атракціони та святковий ярмарок. На Недригалівщині традиційно відзначили свято Івана Купала. Цьогоріч мешканці та гості селища стали учасником ювілейного 50-го святкування.
Свято Івана Купала у Недригайлові проводиться з 1969 року та з кожним разом дивує гостей своїм масштабом. На широку ногу, скажімо так. Як гуляти, то гуляти. І святкують, і працюють. У нас дуже дружне селище, і святкують, і працюють все разом. По дорозі до культурно-спортивного комплексу «Колос», де відбувається основне святкове дійство для мешканців Недригайлова та гостей селища – святковий ярмарок. Дуже цікаво і красиво, дуже все зі вкусом зроблено. Святкового настрою та купальського колориту додають вокальні колективи. Цьогоріч на святі їх 17. Це свято душі, це свято українських пісні, це процвітання пісні, всі відновлення цих традицій всіх українських народної творчості, всього-всього. Вперше учасниками фестивалю хорового мистецтва став творчий колектив із Полтавщини. Організація, все нам подобається, так що молодці. Народу подобається таке святкування, і бачите, скільки народу, люди зібралися. Дійсно, це Івана Купала, це язичне свято, але якийсь позитив для людей. Незмінна щорічна традиція святкувань – круглий стіл за участю відомих земляків. Це свято не лише Івана Купала, а це свято нашого земляцтва. В цей день з усіх куточків нашої України, з-за кордону, приїжджаються земляки, які не бачилися рік. Вони приїжджають, ми проводимо круглий стіл, вони розкажуть про свої проблеми, про ті проблеми, які можуть в нас, і співпрацюємо, заключаємо меморандум. І дивимося виконання цих угод меморандуму протягом року. Усіх гостей і учасників свята вітають голова Недригайлівської райдержадміністрації та районної ради. Здоров'я, щастя, добробуту, успіхів. Нехай Господь Бог береже кожного з вас, ваші сім'ї, родини, села і селища. Будьте здорові! Ми продовжуємо свою традицію. Традицію наших предків, наших дідів, батьків. Сьогодні я хочу щиро привітати вас всіх з цим святом. Побажати вам успіхів, здоров'я, благополуччя, достатку. І щоб наші традиції, традиції нашого народу продовжувались і збагачувалися. Розвиток району триває. За останній рік на Недригайлівщині оновлено 3 навчальні заклади за стандартами нової української школи. Продовжується будівництво медичних установ, говорить депутат обласної ради Віра Лаврик. Хочеться побажати нашому району, щоб ми процвітали, щоб ми одержували те, чого ми варті. Сьогодні наш район, що він представляє? Це аграрний район. 3 об'єднані територіальні громади – Вільшанська, Коровинська, Недригайлівська. І сьогодні на теренах Недригайлівської ОТГ ми проводимо це купальське свято. Спасибі велике за те, що ми разом сьогодні з вами. Гості свята у захваті. Хороші традиції, народні, українські. Ну, подобається, що це хоч вийдеш побачити. Побудеш ж трохи між людьми, ж побачиш концерт, десь хтось приїжджає, це так, як і цьому році з Лата приїжджаєш. Якісь розваги, якісь, дивишся, ж, казкові герої ж побачиш. Діти ж порозважаються на всяких атракціонах. Ж. І це вже ж для людей яке-то свято, тому що як же село, все ж ніде так дуже ж не буває. День Івана Купала, який своїм корінням сягає часів язичництва, сьогодні став одним із найголовніших народних свят Недригайлова. Упродовж 50-літ гостинна недригайлівська земля збирає все більше гостей. Тут дух, сила і чувство України. Об'єднання настояще наших сіл, наших людей, які люблять друг друга. Ні зависть, ні зла. Дружба і чоловічність. Отакими повинні бути в нашому житті. І така повинна бути наша країна. Одна із традицій магічної ночі Івана Купала, яка збереглася до нашого часу – ворожіння та плетіння вінків. Віночки запускає для того, щоб погадати, наприклад, на своє кохання. Також, щоб віночок щоб збулося, потрібно, щоб плавати на лодці, а потім вже запускати їх. Далі для гостей гуляння – театралізоване обрядове дійство, купальська ніч, урочиста хода у вишиванках, ярмарковий балаган та святкова дискотека. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ.
проявили характер, силу та мужність. 8 стронгменів з Києва, Вінниці, Харкова та Сум зібрала традиційна і улюблена сумчанам подія – богатирські ігри. Змагання сучасних геркулесів бачила і наша знімальна група. Раз на рік Тополянський пляж опиняється в епіцентрі спортивного свята. Цьогоріч змагання відбуваються за участі найсильніших чоловіків України. Руслан Петруня родом із Сум, але сьогодні живе і працює в Києві. На змагання богатирів до рідного міста приїздить залюбки. Смак перемоги 140-кілограмовому козаку вже знайомий. Завжди цікаво, динамічно і в виді шоу. Мені здається, це достойний спорт для сильних мужчин. Буде хороше упражнення – це круг Конана, карусель Конана, коли потрібно на руках по кругу носити вес. Там, не знаю, сьогодні буде кілограм 250-300. Також буде у нас присутня велетенська гантель, її називають цирковою, дамбел. Вага її буде 70 кг, ми будемо піднімати одною рукою. Буде справжнє шоу, справжній клас. 5 класичних вправ, одна із найбільш видовищних і улюблених глядачами – кантування величезного колеса. Від спортсменів потрібна не лише сила, але й швидкість. За силою з витягою справжніх козаків спостерігають численні фани. З Харкова. Підтримуємо їх. Приїхали до вас, як поболіти за своїх земляків на Сумщину. Змагання відбуваються за ініціативи першого заступника міського голови Володимира Войтенка та секретаря міськради Андрія Баранова. Говорять, насамперед богатирські ігри пропагують здоровий спосіб життя. Підтримую спорт по всім напрямкам і я все життя займався спортом. Я розумію, що фізична культура, спорт – це є здоров'я нашої нації, нашого міста. Це таке яскраве видовище. Ну і будемо все робити, щоб це місто стало якраз центром такого спортивного дозвілля нашої молоді. Звернути увагу на те, що оці міські локації, які розвиваються, можливо, не так динамічно, як в центрі міста, щоб вони також збирали багато людей для того, щоб от власне в дворах, в мікрорайонах робити більше зон для відпочинку. Керівництво спортивного клубу «Атом», який опікується богатирськими іграми, мріє, аби молодь займалася спортом регулярно, а для цього треба створити умови. Відтак вирішили звернутися за підтримкою до сумчан і подали проєкт на фінансування з громадського бюджету. В цьому році ми подали проєкт, в якому хочемо, щоб нам побудували спортивний майданчик, щоб це було футбольне, волейбольне поле, вуличні тренажери, кемпінгова зона, дитячий майданчик. Ми сподіваємося, що в такий спосіб ми зможемо долучити більшу кількість людей, які захочуть займатися спортом. Сучасний такий спортивний комплекс на відкритому повітрі. І звичайно, що Курський мікрорайон, він трошки далі від центру, і я дуже задоволений, що є такі ініціативні люди. Проєкт клубу «Атом» в рейтингу вподобань городян поки займає третю сходинку. Остаточні результати в міськраді оголосять після обробки паперових даних. Анна Світлична, Костянтин Гусів, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтесь щодня від наших репортерів. А я вам бажаю гарних вихідних. На все добре!